Мої вітання, шановні телеглядачі. Традиційно цієї години в цій студії виходить програма «Здоровий інтерес». Я ведуча Ольга Мудрова, дуже рада вас вітати. Сьогодні перший день весни, 1 березня. І не випадково, що саме сьогодні ми починаємо розмову про здоров'я, про здоровий спосіб життя, про дітей, про весну, про все, що пов'язане з цими цікавими, чарівними словами. Сьогодні не випадково в нашій студії людина, яка про спорт знає все і зможе розказати вам, шановні телеглядачі, що треба робити, до чого треба прислухатися, а на що не можна звертати увагу у виборі своєї дитини щодо того чи іншого виду спорту. Саме сьогодні в нашій студії десятикратний чемпіон з греко-римської боротьби, віце-президент Асоціації олімпійських видів боротьби в Одеській області Олег Бойков. Доброго вечора, пане Олеже. Здравствуйте. Дякую за те, що завітали. Ось такий початок весни у нас сьогодні з вами, разом з телеглядачами. Бо чого ми розпочали з вами саме про спорт на початку весни? Саме тому, що вже за віконечком тепло. Діти все частіше будуть приділяти свій вільний час перебуванню на вулиці. А може когось треба і залучити до якогось виду спорту? Як в нашій Одеській області сьогодні справи зі спортом? Чи сьогодні він в тренді, як вже зараз модно говорити, спорт? Ну, я вам скажу, сьогодні спорт – це образ життя, можна сказати так. Сьогодні у нас є і море, і траса здоров'я. Якщо так розібратися, то виходиш, перше сонце, смотриш, у нас бігають по трассе здоровья и спортсмены, и любители. И на самом-то деле спорт – это образ жизни. И я считаю, что всегда его надо поддерживать, чтобы быть в форме и быть всегда на виду, как говорится. Спорт в Одессе процветает сегодня? В Украине, я вам скажу, Одесса стабильно в тройке лучших спортсменов. И я вам скажу, любые виды спорта, вот единоборство, футбол, дзюдо, борьба. Вот эти виды спорта, они на самом-то деле очень хорошо у нас в Одессе развиты. У нас есть хороший тренерский состав по единоборствам. И на самом-то деле в Украине мы стабильно занимаем командные первые, вторые, третьи места. И на международных стартах у нас тоже очень большие достижения. И я считаю, что Одесса – это перспектива в спорте. И можна сказати, що, може бути, навіть і центр буде в Одесі. Так, це, звичайно, і є, і буде у майбутньому ще в більшому розвитку. А зараз ті, хто бачать, я впевнена, що у них є бажання познайомитись з вами ближче. Розкажіть нам, будь ласка, вони, діти, зараз дивляться і скажуть, ось нам, ви розповідаєте про спорт, а хто ви? Вже я вас представила, але розкажіть, будь ласка, з якого віку ви почали займатися спортом, щоб на особистому прикладі вже надати нашим дітям ось такий рух, такий шлях у спорт? Ну, я пішов на греко-римську боротьбу в 9 років. І я скажу, це був вже осознаний возраст, тому що многие родители сегодня пытаются в 6-7 лет вести деток на спорт, когда дети не хотят еще, они еще хотят играться, еще недопонимают, что такое борьба, что такое футбол. Я считаю, что в 9 лет и старше можно идти заниматься спортом осознанно, и тогда ты понимаешь, что ты хочешь. Если хотят родители добиваться вершин от своих деток, то как бы я порекомендовал, как спортсмен, я сам 10-кратный чемпион Украины, мастер спорта Украины, то надо отдавать в 6-7 лет на плавание, на гимнастику. Сначала надо, чтобы они окрепли. Потому что единоборство – это такой вид спорта, когда можно один раз потравмироваться и больше не захотеть вообще заниматься спортом. То есть это правильно, надо отдавать 6-7 лет сначала плавания. Должен обрастись ребенок мышечной массой. Так же самое и в гимнастике. Ребенок, когда идет уже в 9 лет на осознанный вид спорта, он уже на пол головы выше. Почему? Потому что у него есть уже какая-то база. А база, это говорит о том, что он растянутый,
Он быстрый, он выносливый, потому что он прошел. Он психологично стойкий, скажем так. Психологически он уже готовый. Он уже готов тренироваться, он готов уже прислушиваться и работать над собой и над дальше пониманием, чего он хочет. Ви попередили моє наступне запитання. Вірно кажете, на жаль, що коли народжується дитина, і не що з перших днів батьки вже бачать його, ну, тим чи іншим чемпіоном світу, з плавання, з гімнастики, з рухаючих видів спорту, як ви сказали. Як все ж таки не нашкодити дитині, як фізично, ви вже сказали, торкнулися трохи, і так, як і психологічно, якщо дитина прийшла і вона не хоче, а батьки наполягають. У кого проблема, скажімо так, виникає? В першу чергу у батьків завжди включається максималізм. Тобто вони хочуть, щоб їх діти були саме кращі. Вони себе реалізують в дитині, да, так? Так, да, може бути, от я в спорті, в боротьбі греко-римській добився там якихось вершин. Я хотів би, щоб мій ребенок добився більшого. Это всегда так мы хотим. Но может ребенку моему не нравится борьба, а понравится больше футбол. Тут надо общаться с ребенком, надо советовать. Надо... Не можно примушивать? Не надо. Не надо заставлять. Он может пойти на 5-7 видов спорта и найти себя, где ему больше нравится. Ему должно быть комфортно. Мы должны, что в спорте, что в любом направлении, всегда быть специалистами. Тогда мы будем интересны для общества, как говорится. Если мы сегодня, нас будут заставлять, а мы там будем через силу ходить, то придет то время, когда просто мы отойдем от этого. А я считаю, что каждый ребенок должен найти себя. Если он в спорте там хочет быть, заниматься шахматами, то значит, ему это нравится. Он это должен развивать в том направлении, где он может себя реализовать. Чи можна так нанести психологічну травму дитині, якщо вона через силу все ж таки буде займатися тим чи іншим видом спорту, а батьки тільки будуть пишатися і казати, ось які ми гарні, а дитина буде психологічно чахнути? Ну, сьогодні такого, к сожалению, дуже багато, коли батьки більше розказують і говорять, що от мій ребенок, він буде чемпіоном, чемпіоном світу, Олімпійських ігор, а смотришь на ребенка, он не хочет. А він хоче малювати. Да, он хочет просто рисовать, хочет просто пойти где-то прогуляться, а ему заставляют, иди вот на 4 часа вечера, тебе надо пойти на тренировку, потому что я хочу. Это неправильно. Ребенка надо слушать, с ребенком надо общаться. Тогда ты поймешь, прочувствуешь, что он сам хочет. Это тренерская работа. Щоб не нашкодити. Да, щоб не нашкодити, потому что психология ребенка, она на сегодняшний день очень тонко, особенно в такому возрасті, треба знайти правильний підход йому. Є діти, які не передрозположені до спорту? Є такі діти? Звісно, звісно, є. Просто я вам скажу так, що є хто більш активний, є хто більш пасивний з дітей. Ну, хто-то не хоче розвивати спорт, але він хоче бути в науці. Він хоче бути в науці, йому подобається почитати, посидіти книги, йому хочеться щось порисувати. Ему хочется что-то поучить, больше уделить этому внимания. То есть есть такое, есть оно делится. Кто-то уделяет больше внимания спорту, кто-то больше науке. И в принципе, что там, если те люди, которые хотят чего-то добиться, они могут добиться и в спорте, и в науке, и везде. Ну, а що, щодо здорового способу життя? Та дитина, яка сьогодні знаходиться вдома за підручниками, їй все ж таки треба виходити на вулицю, якісь фізичні навантаження, все ж таки вони також потрібні для організму. З вашого попиту, з вашого опиту та точки зору, практики ваші, що ви можете порадити батькам, як мотивувати дитину все ж таки вийти на вулицю, хлопчика взяти м'яч, я не знаю, пробігти, сісти на велосипед, проїхати. Чим мотивувати? Правильно ви говорите. Наука наукою, а здоровий образ життя повинен бути завжди присутствувати. Тому що якщо тільки будеш читати, не виходя на вулицю, не гратися в футбол, не общатися з дітьми свого возраста, не виходити к морю, не бігати по трасі здоров'я в цілому, то, звісно ж, це неправильно. Как родители должны себя... Я вот каждую субботу, каждое воскресенье уделяю своим деткам внимание. Мы выходим на трассу здоровья, поиграем в мячик, берем на власному велики, прикладе, правда? Да, да, это обыденно, в каждой семье это есть. Просто надо больше уделять внимание детям и выводить их, как говорится, в люди, развивать, не останавливать. И я думаю, что
На особистому прикладі також взяти той же м'яч з синов'ями і піти і погратися. Просто побіть м'ячик. Побіть м'яч. Елементарно. Но оно уже, ти поіграв 15-20 минут, ти вже зарядився вот этой атмосферой. И дальше уже хочется что-то еще делать. То есть, конечно, надо всегда на воздух выходить, здоровый образ жизни всегда должен быть в тебе, в душе присутствовать. Пане Олеже, расскажите нам, будь ласка, про ваш напрямок, про види спорту, ваші асоціації, наскільки сьогодні вони популярні, наскільки з задоволенням дітки приходять до вас? У нас есть ассоциация олимпийских видов борьбы, греко-римская туда входит, вольная борьба, девочки и мальчики, ну и все, дзюдо, все виды борьбы. Что получается? У нас есть зал, находится на Михайловская, 18. Там, что я хотел сказать, там получается у нас порядка где-то 100 деток тренируются ежедневно. Ежедневно. Просто есть группы там на 2:30, на 4 часа вечера, на 5:30. И дети приходят с удовольствием. Самое главное, что у нас есть, то, чего многого нет, у нас бесплатный зал. У нас не надо платить ни за что вообще, и это, я считаю, это очень важно. Дети приходят, очень много. У нас на район Молдаванки, я сам родом оттуда, я вам скажу, очень много детей, когда приходят, ну, бывает такое, что пришли, в носочках тренируются, а нету даже обуви. Мы сами стараемся где-то им реализовать эту обувь, чтобы они тренировались. И из таких детей бывает даже больше результата, потому что они хотят чего-то добиться. И я считаю, что когда зарождался наш зал, у нас была, так, ну не нами, а нашими тренерами, у них была такая задача поставленная, бесплатный зал для того, чтобы дети приходили, тренировались и развивались. Наш тренер приходил по класам, ходил, ну, по школам и собирал деток постоянно. Ну, це вже дуже-дуже така інформація, яку ви зараз надаєте, вона з, як то кажуть, з минулого. Так раніше, так колись було, нас всіх збирали та запрошували до тої тренировки, там ще кудись ми ходили, саме так нас запрошували. Сьогодні також це є. Есть, конечно, все зависит от тренера. Если тренер хочет и тренер живет этим видом спорта, то он всегда будет находить себе деток, развивать их и с ними работать. Самостоятельно ребенок может не прийти, папа может быть занят. Но в школе, если правильно объяснит тренер, как, для чего надо борьба, зачем, то тогда этот ребенок заинтересуется, придет домой к папе и скажет: пап, меня пригласили в зал борьбы. Хотелось бы сходить, мы можем сходить туда. То есть вот так вот оно и зарождается. Батьки спорт, тоді борьба. Беруть дитину за руку, йдуть разом з нею, да, подивитись на це перше, друге тренування, щоб побачити, наскільки горять оченята у дітей і що сам тренер собою представляє. Конечно. Це дуже важливе питання. У нас питання. Є тренера, чемпіони Європи, чемпіони міра, учасники Олімпійських ігор. У нас заслужені тренера. То есть заслуженные тренера Украины. У нас очень сильная категория тренерского состава. И я скажу, что сегодня, ну, у нас есть возможности для того, чтобы развивать этот вид спорта в Одессе и в целом в Украине. Я впевнена, що зараз ви поділилися дуже цікавою і важливою інформацією щодо безкоштовного навчання, тренування дітей у залі по тих видах спорту, про які ви зараз говорили. На жаль, сьогодні багато батьків не можуть заплатити за ту чи іншу тренування для своєї дитини. А зараз дуже важливу інформацію ви надали нашим телеглядачам. Я впевнена, що ось з весною до вас прийдуть нові будучі чемпіони світу, скажімо так. І ще раз скажіть нам, будь ласка, з якого віку краще приходити саме до вас? Діточкам 5, 6, 7, 8, 9. Ви дивитесь, вже щось вийде з цієї дитини, чи зможе вона займатися, тренуватися, або не зможе. Коли? Смотрите, сьогодні є світові спортсмени, які вже і мир виграли, Європу, Олімпійські ігри. Многі навіть пішли от і в 13 років, і в 12. Вони вже осознали. Це не пізно? Це як би поздно, 12-13. Ну не 5 років. Ну не 5, от 9. Это 9-10, это нормально. 5-6, это еще ребенок, он еще не укрепился, он еще слабенький, он может где-то потравмироваться, потянет связки и больше никогда не захочет в этот зал приходить.
То есть я считаю, что если уже родители запланировали себе видеть олимпийского чемпиона своего сына, то тогда они должны сначала пойти с ребенком на плавание, на гимнастику, укрепить его, а потом уже давать в виде наборства. И морально настроить дитину. А ребенок уже будет настроен. У нас уже есть такая практика. Мы многим уже так посоветовали, и с годами дети возвращаются к нам. Спустя там 2-3 года, когда они пошли на плавание, на гимнастику, сегодня они с тем возрастом 9 лет, которые дети только пришли, они на полгода и сразу выше. Осознаннее уже. Да, они уже пришли готовы, с ними уже легче работать. Потому что когда на тренировке 40 детей, это 40 мнений, 40 своих этих, то есть это очень тяжело для тренерского состава. И соответственно, когда есть дисциплина, есть ответственность, то легче управлять. А только тогда, когда дети что-то понимают и где-то уже прошли какой-то этап, только тогда они могут понимать, что надо прислушиваться, надо не спешить, надо не перелікатися і тому подобное. Ну, вірно, ви кажете, що вже осознана дитина повинна приймати рішення та прислухатися до тренера, коли вже є якась база у нього в голові, бо коли дитина приходить гратися в 5 років, вона не розуміє, що від нього хочуть, а ще й боляче роблять. Треба тікати. Я пішов сам в 9 років. Я проборолся 19 лет, из которых 10-кратно стал чемпионом Украины. За Германию выступал в Бундеслиге, это считается высшая лига. Там со всего мира собираются лучшие спортсмены. У меня из 107 встреч, 100 встреч выигранных, всего лишь 7 проигрышных. То есть это считается очень хороший результат. И сегодня попасть на такой уровень, в Германию, там, в Иран, где сегодня это оплачивается, и в целом это очень сильный спортсмен попадает, это очень тяжело. Но у меня такая вот была возможность, я ее воспользовался, и, конечно же, поехал. Такой шлях у вас. Да, да. Вот, и, конечно же, хочется пожелать многим, кто сегодня вот в таком пике возможности, чтобы они тоже с Украины ездили на такие старты и показывали. И принимали решения, не боялись. Да, так? И поднимали наш флаг. Это важно, я считаю, это очень хочется, потому что у нас много достойных спортсменов на Украине. Зараз відбулося, у вас відбулася реконструкція зала, де займаються дітки. Коли це відбулося, хто допомагав, хто був присутній на відкритті відреставрованого зала? У нас Федерация греко-римской борьбы там находится. Нам помогали и депутаты областного совета, и спонсоры, и все, кто могли уделять внимание, меценаты, и спортсмены, которые были в прошлом хорошие, сегодня уделяли внимание. Сам Федерация спорта греко-римской борьбы президент уделял много внимания. Областная администрация культуры и спорта помогали им. В целом, сегодня есть реконструкция, и у нас еще есть такая, мы подали проект на проектную документацию на областную госадминистрацию Сергею Рафаиловичу Гриневецкому. И Сергей Рафаилович Гриневецкий сегодня дает нам эту возможность на двухэтажный зал. Но это все пока в переговорах идет, но я вам скажу, это очень... Как мы запланировали себе, там может быть 6 ковров. 6 ковров, это, соответственно, больше детей будет тренироваться. Не 100 деток будет тренироваться, а будет уже 300 детей тренироваться. Это большие возможности. Это можно собирать со всей Украины, спортсменов сборной Украины, и тренировать здесь, проводить сборы. То есть в целом... Змагання також в Одесі можна? Змагання, конечно. И в целом это очень большой плюс для развития спорта. И я думаю, в ближайшее время... будет эта возможность благодаря Сергею Рафаиловичу. Так, він знається на спорті, і ми також добре знаємо. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, ще і дівчата приходять до вас? Ну, хлопчики, це зрозуміло, а дівчата? Є, ви знаєте, з бажанням? У нас в Одесі 4 зали, і в деяких залах є дівчата, дуже добре виступають, чемпіонки України у нас є по вольній боротьбі, так, звісно, по юношам. І це на самом-то ділі... Це не забороняється, можна приходити і дівчатам також. Так, ви знаєте, Україна на чемпіонаті світу не перший раз виграє командний чемпіонат світу, і першими і вторими були по вольній боротьбі по дівчатам. У нас на самом-то ділі дуже сильні дівчатки по вольній боротьбі в Україні. Ох, молодці! Так, дуже. Якщо хлопцю... Ох, якщо буде погано себе поводити, то можна і здачі дати.
А ще скажіть, будь ласка, чи можна просто прийти дитині з батьками та подивитись, як проходять тренування один, два, три рази, щоб дитина зрозуміла, підходить це їй або не підходить? Чи може воно просто прийти подивитись? Звісно. Ребенок заходить, тренується. У нас є на втором етажі, де можна просмотреть, як тренується його ребенок. Просто поспостерігати. Да, посмотреть і для себе понять, і в цілом побачити реакцію ребенка. Боїться, не боїться, так, хоче, ну, наскільки він заведен вот, і тренується. Тобто, звісно ж, у нас це все допускається, все можна приходити з родителями, з дітьми і смотрети. Один, два, три рази, поки дитина не зрозуміє, чи потрібно це їй. Або спробувати також можна буде вийти дитині. Звісно, можна, просто є своє час, де хто вже подрос чуть-чуть, вони йдуть на інше время, хто тільки починає, ще у них є своє час. Тобто це можна. Як от і мене в своє время в 9 лет старший брат привел, взяв за руку і привел мене просто в зал. І от так от і, в принципі, стараємося. І ви вже звідти не вийшли, скажімо. Ні, так, я просто. Я вже з цього залу не вийшов. І благодаря цьому залу сьогодні. Три хвилини залишається для спілкування, але хочеться почути ще вашу особисту точку зору щодо такого запитання. Чи залежить успіх дорослої людини в майбутньому в житті, в роботі, в особистому житті від успіхів в спорті в дитинстві? Що можна сказати? Звісно, звісно. Да, об'ясню чому. Тому що я сам, коли результативний спортсмен, завжди є рядом з ним і тренерський состав, и спонсоры, и в целом все те люди, которые рядом с ним и стараются над ним работать, чтобы он показывал еще больше результат. Я через это прошел, и я вам скажу, на самом-то деле поддержка в жизни очень сильная, потому что у нас наши старшие спортсмены, они сегодня тоже в Одессе где-то работают на хороших должностях, и сегодня они поддерживают, уделяют внимание нашему спорту. И в целом, конечно же, это, во-первых, а еще самое главное – спортсмен, у него всегда есть своя цель, задача. Во-первых, он целеустремленный, он ответственный. Он, если настроился, он всегда отстоит то, что он хочет в жизни добиться. То есть это большой сильный стержень. И я вам скажу, если спортсмен прошел вот этот этап жизненного спорта, то он всегда в жизни чего-то добьется. Потому что у него поставлены задачи, он своей работе, реализовывать. Яка також даже и не буде пов'язана зі спортом. Просто... Да, просто вот он духовно настроен. Вот совсем другой настрой. І відповідальність. Да, і відповідальність здобуває, звісно. Що ви сьогодні можете порадити дітям, батькам? Будемо підводити вже підсумки нашої сьогоднішньої зустрічі. Перше, поради батькам, як обрати для своєї дитини вірний шлях в спорті. І номер два – це поради дітям, до кого прислухатися, на що звертати увагу, іти або не йти до спорту. Ось давайте так. Ну, я хотел бы сказать в первую очередь родителям, чтобы всегда общались и прислушались мнение тоже детей, потому что дети бывают, хотят не тот вид спорта, который вы хотите, но и надо их прислушаться и водить на те, вот допустим, хотят они футбол, пойти с ними на футбол, на одну тренировку, на вторую, хотят они на дзюдо, на борьбу, пойти туда провести. То есть везде с ним прислушаться детей, это очень важно. Если не будете прислушиваться, это результата не получится. А детям хочу сказать, чтобы если они идут на любой вид спорта, в первую очередь дисциплина. Будете прислушиваться тренера, у вас все получится. Это важно очень, чтобы был настрой, то, чего ты хочешь. Вот я, когда хотел, я хотел стать чемпионом Украины. Я себе поставил задачу. Я над этим работал, несмотря ни на что. Я лишний час оставался дополнительно. Закрывался уже зал, я еще оставался. То есть я желаю, чтобы дети, если будут правильно прислушиваться в тренерский состав, то всегда добьются вершин. Это запорука успешного життя в майбутньому. Да. Я дякую вам, пане Олеже, за те, що знайшли час завітати, поспілкуватися, надати поради дітям, батькам, бо весною дуже багато становиться вільного часу, який треба використовувати, ну, вже з пользою, як то кажуть. Да. Дякую. Спасибо вам. Я нагадаю, шановні телеглядачі, що сьогодні в студії програми «Здоровий інтерес» десятикратний чемпіон з греко-римської боротьби, віце-президент Асоціації олімпійських видів боротьби в Одеській області Олег Бойков. А ми побачимось та будемо здорові.